Фармадол – таблетки від головного болю. Тим часом надходить інформація щодо Бахмуту і від самого Пригожина. Його запитали про те, його там різні російські помийки, інформаційні ресурси, назвімо їх так, періодично для чогось інтерв'юють, а він і радий, бо він хоче виходити в цю публічну медійну площину, а може і політичну. І от запитали його про таку інформацію, що, мовляв, президент України Зеленський вимагав від командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського утримувати Бахмут до 9 травня, щоб не допустити велику інформаційну перемогу РФ. Ну, ми, на відміну, розчарую ці помийки, ми, на відміну від них, не прив'язуємось до якихось символічних дат, і ми не ставимо ніяких рамок утримання наших міст, тому що ми обороняємо постійно, перманентно, без кінця і регулярно нашу землю, кожен метр нашої землі, тому в нас немає ані часових рамок, ані в нас є одна ціль – повністю вигнати російські окупаційні війська з наших земель. Але як же ж прокоментував Пригожин це питання, і чи ставить собі Росія якісь часові рамки, чи прив'язується там до дат, чи брешуть, що не прив'язуються? Давайте послухаємо кухаря Путіна. Уважаемый Владимир Александрович, Александр Станиславович, подарков на 9 мая Бахмутом мы никому делать не собираемся, не суеверные. У вас в Часовом Яре и Константиновке начались бунты среди военнослужащих ВСУ. Они бросают оружие, встают и уходят. Дайте им возможность пожить еще. Не убивайте тысячи и десятков тысяч украинцев своими руками. Він, напевно, хотів сказати, не вбивайте десятки тисяч вагнерівців своїми руками, тому що полягло їх уже там під Бахмутом мало чи не 40 тисяч, і доступ Пригожину до російських в'язниць закрили, тому він уже вербує, де може, цих своїх вагнерівців, і оголошення вивішує, і все інше. І це те, що він каже, що вони не суєвірні, ну, слабо в це віриться. Ну, можемо сказати одне, що вони невірні і безбожні, і, ну, от такі коментарі, власне, ніякої конкретики, як ми бачимо, не лунає від роз'яснень Пригожина, бо ситуація там насправді для нього більш ніж погана, а йому дуже важливо утримувати Бахмут, бо це, в принципі, єдине, що тримає його при житті, як теж кажуть деякі експерти. Наприклад, російський політолог Дмитро Орєшкін зауважує, що Пригожин б'ється за Бахмут, як за своє життя, тому що в разі поразки під Бахмутом йому просто прийде там кінець. І так його вагнерівцям, як казав речник командування сухопутними військами Збройних сил України Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ, що прийшов безславний кінець уже вагнерівцям під Бахмутом, так от безславний кінець прийде і Пригожину, напевно, одномоментно, якщо він зазнає там тотальної поразки, а це неодмінно буде. І він, усвідомлюючи це, б'ється от в таких істеричних, есеїстичних припадках. Що ж насправді відбувається в Бахмуті? Останні три дні ворог сконцентрувався на трьох ділянках – на Хромовому, районі Залізниці та Алеї Троян. Про це пише журналіст Богдан Мірошников, який відстежує ситуацію в українському Бахмуті. Насправді визнає там пекло, найгарячіші точки на планеті. Останню дорогу до міста сили оборони тримають, як я вам уже теж говорила, але проїзд там дуже ускладнений. Втім, Бахмут – це Україна. Бахмут, попри те, що він дуже зруйнований, просто фактично вщент. Зараз ми покажемо вам кадри. Кадри зруйнованої, але не зламної і не зломленої української фортеці міста Бахмута. Ми просто бачимо, Бахмут – це було до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації одне з найкомфортніших міст Донеччини для життя. 60 тисяч мешканців жили там, раділи життю, ну, власне, як і 500 тисяч мешканців Маріуполя, які теж знищили вщент і дотла російські загарбники. Бахмут, ось бачимо наслідки обстрілу. Єдина ціль, таке сирійська тактика випаленої землі – це все, що можуть використовувати російські окупаційні війська. Вони воюють і проти мирного населення, вони не можуть ніяким чином взяти наші позиції суходолом, тому вони руйнують авіацію. Ну, фактично, вони все пускають навколо Бахмута в хід, як стверджують і наші військові, які тримають там наші позиції. І руйнують вони багатоповерхівки, вони випалили просто дотла Бахмут, щоб не було змоги оборонятися більш ефективно нашим військовим, тому вони віддаються до такої тактики.
практики, тому що коли міська забудова зрівнюється з землею, тому, звісно, важко мати укріплення, з яких можна оборонятися, з яких вести контрнаступальні дії, але все ж таки далеко не все там зруйновано, і як кажуть наші військові, які в Бахмуті, є їм звідки вести цю оборону. Окрім того, Сєвєродонецька, це Луганщина, який теж був пеклом влітку, наприкінці весни, влітку минулого року. Ось подивіться, ось це наслідки приходу руського міра. Наслідки приходу міра, який звільняє нас від життя, який позбавляє просто українські міста всього того, в чому жили люди, де вони народжувалися, розвивалися, квітнули. А квітуча Донеччина от зараз виглядає так. Це Сєвєродонецьку. Місцеві обласні військові адміністрації розповіли, що зараз Сєвєродонецьку, великому теж місті, лише декілька кварталів придатні для життя. Там окупанти облаштовують показове відновлення багатоповерхівок. Власне, це саме вони роблять і в Маріуполі, показати, що вони там щось відновлюють, відзвітувати, потім приїхати різні там Чепушиліни, і же з ними приїжджають потім до Путіна і звітують, що вони там щось відновлюють, приїжджають до Лукашенка та обіцяють допомогу відновленні. 80% міста, якого ви бачите на екрані, зруйновано зараз, 80%, а 60% тих будинків, кадри яких ми бачимо з вами, будинків, яких народжувались, жили, раділи життю люди, вони не підлягають відбудові. Тим часом Інститут вивчення війни стверджує, що українські сили зайняли позиції на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Давайте почуємо детальніше, що вони говорять. Заявляють вони про те, зокрема, що російські воєнкори надають ось такі прив'язані відеоматеріали і текстові повідомлення, які підтверджують, що українські сили зайняли позиції на східному березі Херсонської області. Почуємо. Геолокаційні кадри, опубліковані російським блогером 22 квітня, показують, що українські сили зайняли позиції на березі Дніпра на північ від Олешок, 7 кілометрів на південний захід від Херсона, і просунулися до північної околиці населеного пункту на трасі Е-97, а також на захід від Дачі, 10 кілометрів на південь від Херсона. 20 і 22 квітня російські воєнкори стверджували, що українські сили утримують позиції на східному березі Херсонської області вже кілька тижнів, встановили стабільні лінії постачання до цих позицій і регулярно здійснюють вилазки, що вказує на відсутність російського контролю над цим районом. Російські війська, можливо, надають перевагу утриманню оборони в міських районах, таких як Олешки та Нова Каховка, залишаючи острови в дельті Дніпра безлюдними. Масштаби і наміри цих українських позицій залишаються незрозумілими, так само, як і здатність і готовність України утримувати стійкі позиції в цій місцевості. Треба набратися терпіння, зберігати інформаційну тишу. Так коментує висновки аналітиків Інституту вивчення війни Наталія Гуменюк, речниця оперативного командування «Південь». Зокрема, і в ексклюзивному включенні для нашого 24-го каналу вона закликала поки що не розвивати цю тему і дотримуватися інформаційної гігієни. Армія України працює на полі бою. Проведення операції вимагає дотримання інформаційної тиші, каже Наталія Гуменюк, додає: перетин Дніпра – дуже складна робота. В умовах проведення Збройними силами України військових операцій слід дотримуватися тиші. Хороші новини будуть, натякає, як завжди, пані Наталія, але треба дочекатися, коли з'явиться можливість озвучувати і підтверджувати подібну інформацію вже в публічній площині, публічному просторі. До слова, ми вчора спілкувалися із херсонською журналісткою Євгенією Вірлич в нашому ефірі, і вона сама перебувала в окупації, коли ще сам Херсон був окупований майже 5 місяців. Зараз вона активно спілкується з тими мешканцями, які залишаються в умовах окупації на тимчасово окупованій частині лівобережної Херсонщини. І от вона теж закликає всіх зберігати інформаційну тишу, тому що мешканці, українці, які чекають на Збройні сили України на лівому березі Дніпра, коли їм вдається отримати доступ до інтернету, до українських ресурсів, медіа, вони дуже радіють таким повідомленням і інколи навіть занадто. А тоді, коли, ну, так повідомляли про відхід російських окупаційних військ з Нової Каховки, потім цю інформацію дещо не підтвердили, бо це була ротація, то вони так трохи сумують, коли ця інформація потім не відповідає дійсності.
дійсності, попри те, вони дуже чекають на Збройні Сили України, працює активно і партизанський рух, і виявляють і колаборантів, і всіх, але теж і ми закликаємо до такої інформаційної тиші. Ну, втім, не можуть не тішити і не радувати нас висновки аналітиків Інституту вивчення війни. Бачимо, що все до того йде. Так само все йде до того і в Криму, який тимчасово окупованому українському Криму. Крим – це завжди був і є Україна. Там щодня майже ми вам повідомляємо про вибухи, про бавовнятка. І немає там охочих, в принципі, ні ті окопи рити, але змушують, і гроші за це, до речі, платять. Так само немає і охочих воювати. Наприклад, в Севастополі шукають охочих воювати проти України вже на сайтах оголошень. Знаєте, понабирали по об'явленню. Мімо проходив, заходи. При цьому обіцяють майже золоті гори. Зарплату до 405 тисяч рублів, це 5 тисяч доларів, ще й доплати. І гляньте, ніхто не хоче, бо всі розуміють, що ці гроші ніхто не отримає, тому що шлях з театру бойових дій, з поля бою українського, він назад лише один. І явно не своїми ногами, і вже хіба ото тим духом наверх до Кобзона. На безкоштовні квитки роздають Збройні Сили України на ці концерти. Тому ці 5 тисяч доларів, звісно, ну так, то знаєте, можна і 500 тисяч доларів пообіцяти, але ж їх потім не треба платити. А ні тіла, ні діла. Родичі теж не отримують зазвичай це, тому що Росія приховує свої втрати не лише для загалу, а й для своїх росіянчиків, тому що ну всім же ж не заплатиш. Отак вишукують, але насправді ми всі прекрасно знаємо, що набагато більше в українському Криму тих, хто чекає Збройні Сили України, справжніх українців, і ніхто не піде ні за які смердючі російські гроші воювати, так тим паче.